Далі маємо можливість дізнатися про роботу громадської організації «Українці майбутнього» і про те, власне, що зроблено для того, аби у нашій Хмельницькій міській територіальній громаді було реалізовано проєкт «Пункти незламності для тварин». Саме ця така от ініціатива перемогла як один із соціальних проєктів за участі громадської організації «Українці майбутнього». Тож, шановні глядачі, маємо можливість поспілкуватися із головою і з керівницею цієї громадської організації Людмилою Главацькою, яка зараз з нами перебуває на Zoom-зв'язку. Слава Україні! Вітаємо вас! Героям слава! Дякую, що долучилися, пані Людмило, до спілкування. Ну, направду, це трапилося ще у січні місяці, маю на увазі така ось ініціативна, так, молодіжна група. І хочемо розпитати у вас деталі, адже там у цьому конкурсі, у цих соціальних проєктах, ви вже нам, будь ласка, розкажіть детальніше, було декілька переможців, тож було б цікаво дізнатися. Так, власне, ми розпочали проект ще в кінці листопада, тобто грудень і січень у нас були такі дуже активні навчальний процес. І впродовж цього навчання по громадському активізму і соціальним ініціативам наші свідомі підлітки вже втілили не одну соціальну ініціативу, дуже класно показали результати. І от наприкінці січня був у нас конкурс проєктів, на який вони вже підготували серйозні бюджети, серйозні презентації, і журі обирало, хто ж переможе. У нас цей проєкт взагалі «You Future Teens», це таке як відгалуження, один із напрямків діяльності нашої організації, тому що ми вбачаємо от саме у підлітках, у майбутньому великий потенціал, і потрібно його вже готувати зараз до тих змін, які вони будуть творити через рік, два і далі. Ми пані Людмила, я перепрошую, маємо, до речі, підготовлені, надані вами, дякую вам за це, до речі, світлини та деякий відеоматеріал. Тож, поки ви розповідатимете, давайте почнемо із навчання. Чого довелося навчати підлітків, так? І, власне, чи здатні вони до такого навчання, чи, можливо, вони проявляли ініціативу? Адже це такі, знаєте, не пересічені підлітки, а такі, які мають таку серйозну пасіонарну позицію. Тому, будь ласка, розкажіть, чого ж навчали їх? Так, власне, підлітки нас більше здивували в кращу сторону. Вони дуже завзяті, дуже активні, і їхні проекти насправді виглядали дуже амбітно. То навіть ми про якісь такі проекти собі думали іноді, але відкладали в шухляду, а тут була така завзятість для того, що треба і це зробити, і це зробити. Це дуже круто і це надихало. Навчання у нас формувалося із тренінгів. Це був тренінг і загалом про громадський активізм, волонтерство, і по проєктному менеджменту, по бюджетуванню, по публічній комунікації. І, власне, це все формувало, допомагало їм сформуватися трішки як команда, тому що була ж така змагальність придумана, і загалом розвинути свої навички. То зараз це в більш такому спрощеному варіанті вони попрактикували, а через кілька років вже там, будучи студентами, можна братися справді за класні проекти із повноцінними бюджетами грантовими і вже не боятися, бо вже є досвід такий. Власне, ще зупинюсь от на тих ініціативах, які підлітки вже втілили. Вони були і творчими, і спрямованими в різні напрямки. Хтось хотів підтримати ЗСУ, хтось хотів підтримати ВПО, інші соціальні групи, але це було дуже цікаво. І, власне, коли дійшли до фіналу, то наш взагалі цей проект, він реалізований в Хмельницькому за підтримки фонду «Професійний розвиток Харкова», «Хаб 6/9» і «National Endowment for Democracy». І ми мали змогу надати фінансування цим проектам. Тому було обрано два переможця, проекти яких зараз тривають і профінансовані, підтримані нами. Це проект по такій нестандартній креативній екскурсії
по Хмельницькому від підлітків до підлітків. Вже прийшла перша екскурсія, і найближчим часом будуть наступні. І ще проект по серії етнічних майстер-класів теж зараз в процесі. Всі анонси можна бачити у нас на сторінках. І несподівано було під час конкурсу вирішено ще зробити такий гран-прі, тому що один проект дуже круто і якісно вирізнявся. В той же час він потребував сильнішої підтримки і тривалішої. Це був якраз проект «Пункти незламності для тварин». І якщо він був прописаний в такому пілотному форматі для реалізації з нашою допомогою, то завдяки підтримці міської ради він вже планується у довготривалу таку роботу і покращення соціального життя у Хмельницькому, я вважаю, тому що турбота про менших наших друзів – це початок соціальних змін. Саме цей проєкт, який виграв от гран-прі, як ви розповідаєте, пані Людмило, буде ще отримувати співфінансування, так? Чи це повністю буде за рахунок Хмельницької міської ради фінансуватися, реалізація його? Проєкт непростий. Є таких декілька моментів, які потребують постійних ресурсів. І міська рада буде зі свого боку надавати підтримку по комунікації з ОСББ, з комунальними службами, в якійсь мірі по ресурсам, по виготовленню будок, годівничок для тварин. Також, важливо і на що ми спрямовували максимально наших підлітків, що потрібно використовувати такий соціальний ресурс, як люди. Власне, ми хочемо покращувати життя громади, і це неможливо, якщо не мотивувати громаду долучатись до цього. Тому через соцмережі буде проводитись запис, по-перше, тих мешканців міста, які бажають, щоб у їхньому кварталі чи будинку були розміщені такі пункти. По-друге, допомога ресурсами. Тобто постійно потрібен буде корм, постійно потрібно буде якісь кошти на це, тому будемо відкривати і рахунок, збирати кошти, і якусь таку будь-яку гуманітарну допомогу небайдужих. Так, може в когось будуть будівельні матеріали для будок, а в когось можливість купувати регулярно корм для тварин і так підтримувати. Тобто, щоб підтримка не була чиясь одностороння, а щоб цей проєкт об'єднував. Пані Людмило, ми зрозуміли, що гран-прі отримав саме проект «Пункт незламності тварин». Ви ще зазначили про два проекти, які також виграли. Будь ласка, нагадайте нам їх тематику. А ще взагалі, мені хочеться дізнатися про тих, хто, так би мовити, не увійшов в призи. Чому цікаво? Тому що таким чином я хочу зрозуміти, як мислять підлітки зараз, що їх турбує і чим живуть. Так, два проекти, які вже зараз реалізуються, отримали підтримку. Це один проект «Ненудна історія», перепрошую. Підлітки проводять самі для підлітків екскурсію по Хмельницькому і ще обіграли це у формі квесту, розігрують цікавий мерч, тобто залучають вивчати своє місто, свою історію. Так, не нудно. Заплановано три екскурсії. Перша вже прийшла, друга має бути 18 числа. Вони такі активні, наші підлітки, що навіть домовились про партнерство із туристичним центром одразу. Тому друга екскурсія буде ще потужніша, ще цікавіша. Другий проект – це серія етномайстер-класів. Майстер-класи мають оплату, тобто донат за вхід, і зібрані кошти будуть передаватися на ЗСУ, на допомогу. І самі майстер-класи не банальні, вони спрямовані на розвиток цієї етніки, щоб вона не відходила кудись в спогади, в літа, а розвивалась із молоддю.
то щоб діти, підлітки вже заохочувались і до вишивки, і до стилізації етніки в сучасному одязі. Такий цікавий теж майстер-клас малювання від дизайнерки. І два проекти, які ніби як були невиграшні, вони нас все рівно стали виграшні. Ми ще розглянули, зробили конкурс на приз глядацьких симпатій. І от команда, яка трішечки там з відривом буквально 2% чи відсоток перемогла, буде наступних вже цих вихідних реалізовувати 18-19 числа проект психологічної підтримки для підлітків. Вони залучили психолога, придумали дуже цікаву програму. І, власне, вже йде запис, вже є бажаючі. То це такий нестандартний взагалі для підлітків проект, спрямований на подолання булінгу, на надання підтримки один одному. І ще один п'ятий проект буде реалізований трішки пізніше. Це теж цікава така історія про етніку, але там буде більш в такій ігровій розважальній формі, спрямовано не майстер-класово, а такому форматі табору, але теж залучення, заохочення дітей до пізнання нашої етніки. Ну, насправді, втішає те, що, бачите, ці проекти хоч і не, скажімо так, виграли на цьому етапі фінансування за рахунок ваших партнерів, чи то Хмельницької міської ради, але, тим не менше, їхня реалізація найближчим часом таки планується. Я дуже радію з того, що ви зробите все, що від вас залежить, аби всі ці ініціативи, всі ці такі реально продумані думки підлітків, так, їхні майбутні справи, такі добрі справи для Хмельницької міської територіальної громади, зокрема, будуть таки втілені в життя. І це надзвичайно круто. Дякуємо вам за цей напрямок роботи, за цей напрямок діяльності вашої громадської організації «Українці майбутнього». Але знаємо, що ви робите і ще дуже важливу роботу щодо допомоги та підтримки внутрішньопереміщених осіб, наших захисників та захисниць. Ви неодноразово їздили на, власне, передову, на деокуповані території. Так? Ну, ви вже мене виправляєте по ходу, пані Людмило. І допомагали усім, чим можете, тим людям, котрі постраждали від війни. Розкажіть, будь ласка, хоча б дещо з того, що вдалося зробити, а наш глядач завдяки світлинам може трішки ознайомитися. Хоча я не знаю, чи ми встигнемо показати все і чи встигнете ви все розповісти, але нехай про добрі вчинки, ініційовані вами, вашою громадською організацію дізнаються, хай вони надихають інших людей. Будь ласка. Так, я тоді пройдусь по актуальному. Власне, ми з листопада місяця також співпрацюємо із культурним десантом. Це рух, спрямований на об'єднання таких східних регіонів і західних регіонів України. Називається «Разом». І ми, власне, можна сказати, опікуємось чи просто об'єднуємось Ізюмщиною. І в нас вже було 3 поїздки, от планується 4-та поїздка до кінця місяця ближче. Ми веземо як гуманітарну допомогу туди, так і культурну таку складову. Це і підручники, і книги для діток. І намагалися на Миколаїв таку провести масштабну акцію по листи до Миколая, де діти писали свої побажання, і ми їх намагалися втілювати. Близько 300 листів вдалося втілити. Це були там і планшети, і телефони. Там насправді важка ситуація з навчанням, тому що школи не всі працюють, і вчителі повиїжджали, тому дистанційне навчання – це така болюча тема. Проводимо там майстер-класи, культурні заходи, концерти. І оцей напрямок, про який не всі одразу згадують, коли думаєш про допомогу на деокуповані території, він насправді дуже важливий, тому що там цього бракує. Важливо, щоб ці люди не відчували себе покинутими і відірваними через ситуацію загалом. І взагалі, щоб у нас формувався такий зв'язок між різними регіонами, різними областями України,
який би зміцнював нас надалі. От, це такий наш зараз основний гуманітарний напрям. А військовим ми намагаємось постійно допомагати, чи гуманітарною допомогою також отримуємо, шукаємо, чи збором коштів, закупкою, придбали машину, придбали дрон, зараз знову збираємо на дрон. І постійні такі дрібні якісь підтримуючі заходи термобілизна, хімічні грілки такого формату. Зараз плануємо також новий проект для підлітків, спрямований на, ну, на допомогу побудові стосунків, власне, і на проти домашнього насильства. Це дуже цікава така соціальна тема, про яку зараз менше говорять у зв'язку з ситуацією в країні, але яка лише загострюється у зв'язку з цим. Тому у нас зараз будуть анонси і контент весь спрямований от ще на цю таку соціальну історію. Пані Людмила, стосовно анонсів. До речі, стосовно анонсів, маєте можливість зараз проанонсувати свої плани на майбутнє, залучити, можливо, партнерів, тому що я не знаю, якщо деякі оці от ваші проєкти, що стосуються фінансування ідей ініціативних підлітків, отримують фінансову та ресурсну допомогу від підтримку від власне Національного фонду підтримки демократії і про фонд професійного розвитку Харкова, ви згадували, Хмельницька міська рада, то дуже важливо, знову ж таки, знайти партнерів, мабуть, на інші ваші такі от цікаві заходи, які мають досить важливе значення в умовах сьогодення. Тож, будь ласка, маєте можливість залучити, закликати, точніше, партнерів і, звісно ж, людей, які хотіли би взяти участь у тих чи інших заходах, і коли вони найближчим часом плануються? Так, зараз разом із громадською організацією «Інкубатор демократичних ініціатив» і за підтримки UNFPA, USAID, ми стартуємо у Хмельницькому проєкт «Мистецтво здорових стосунків». Це буде теж небанальний такий формат, форум-театр. Будуть залучені експерти приїжджати і із інших міст. І, власне, не хочу одразу все розкривати, бо ми ще так лише анонсували, будемо більше розказувати надалі. Це буде співпраця зі школами і буде ще відкрита реєстрація. Теж проєкт спрямований на підлітків, 9-11 клас в основному. І, ну, про те, що про те, як це подати підліткам, як це подати дітям, про те, якими мають бути здорові стосунки, і що таке насильство, як його відрізнити, як його вчасно побачити, як на це реагувати. Тому що це буває в житті кожного. Пані Людмило, дуже важко вмістити усі масштаби вашої діяльності в такий короткий ефір. Тим не менше, ми дуже вдячні, що ви до нас долучилися, вдячні, що знайшли для нас час. І вдячні за цю розмову. Глядачам нагадаємо, що ми говорили про діяльність громадської організації «Українці майбутнього» на території Хмельницької міської тергромади. А з нами на зв'язку була Людмила Главацька, керівниця громадської організації «Українці майбутнього».